не спали, їх розбудили. Ну, блін, у вас зараз будуть розважати, він таких, ну давайте. Почали люди питати, а ти знаєш Резнікова? А з касками було найважче. Я, щоб купити фаготу каску, встряв в таку історію, яка, дай Бог, щоб закінчилась. Хвост там в стрибку знаходив, але знайшов. Шпагатті. Олег Михайлюта та Олександр Сидоренко. Учасники музичного гурту «Танок на Майдані Конго». ТНМК – культовий гурт, родоначальники та головні драйвери українського хіп-хопу. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну фагот вступив у ТРО. Фозі став волонтером. Нині група грає благодійні концерти в Україні та за її межами, щоб допомагати українським воїнам. Енергодар – це Україна. Я от зараз пісню пишу, пишу, що березень був лютий, і квітень був лютий, і червень лютий, і зараз на що? І серпень лютий. 24 лютого ще триває. В принципі, початок війни і проспав. Я прокинувся десь вже там о 12-й, або не пам'ятаю, типу зрозумів, що в мене лежить записка. Котик, почалася війна, я поїхала. Але в тому стані в мене не було ніякого стресу, а просто було якась, знаєш, така, такий внутрішній спокій. Напевно, що в мене не було на той час ніяких нервових клітин, щоб вони мали наді мною якусь владу. Тому я заспокоївся і почав робити те, що роблю зараз. І полум'я вогнів плекав нас біль, за долю України зростив нас гнів і лють на ворогів. Ну, ми з товаришем, тобто виходить, само собі, спочатку вже зрулювали, там, як евакуювати родини. Коли всі, знаєш, там, роз'їхалися і зрозумів, що більш-менш родини в безпеці, то ми почали їздити по точках, де зрозумів, що треба ствол. Дякую батальйону «Реванш», він знайшовся. І в мене знайшовся ствол мій перший на той час. Ну, оскільки ми, типу, музиканти, всі вирішили, що якщо хтось знає міністра оборони, то це я. І почали люди питати, а ти знаєш Резнікова? Ну, це перший. Ну, я розповідав йому два анекдоти колись. І брав нього інтерв'ю колись під час Майдану. Ну, ти за мене там словечко замовив, дай ствол. Так. Ну, почалися запити. І волонтерство змінювалося з часом. Зараз прийшли вже 3 місяці. Кожен знайшов свою нішу. Мабуть, так в усьому житті. Всі волонтери, які займалися усім, тепер я точно знаю, хто займається їжею, хто займається там медикаментами, хто займається рюкзаками, хто дронами і так далі. Ну і ще було десь 800 запитів, а можеш набрати притулу і... Так, стандартна схема. Найскладніше це були каски. Розкладати пластирі. Ні, не розкладати пластирі – це мій фан. Це я коли розкладаю пластирі, я найщасливіша людина у Всесвіті, тому що мозок не встигає, тоді новини не читаєш. А ще краще розливати бітадін, тому що це або перекіс, ти робиш це в рукавицях. І навіть якщо тобі написали щось в телефоні, ти... Уявляєш себе героєм Breaking Bad, де? Так. Розливаєш корисні речовини. А з касками було найважче. Я, щоб купити фаготу каску, встряв в таку історію, яка, дай Бог, щоб закінчилася. Ой, так всі постріляли, це як міняв, як XL-ку треба було знайти, знаєш, сюди ельки, а в мене голова велика, на 61, і що, і де їх взяти, знаєш, і пост там в стрибку знаходив, але знайшов. Шпагатті.
О, наш найвеселіший концерт перед військовими в бліндажу на 8 хлопчиків. Щастя. Так. На фасаді. На фасаді, щастя. Так. Їх, вони спали, їх розбудили. Ну, бліндажі, вас зараз будуть розважати, він такий, ну давайте. І ну, да, поспілкувалися, поспівали пісень. Ну там, знаєш, там же ж... Це... Ну, а чого? А пам'ятаєш, коли ми приїхали, це був грудень або січень, я не пам'ятаю. А, з Притули, коли мінус 24. Мінус 20. У-у-у. Ми виїхали з Києва, було просто холодно, зима, знаєш, а приїхали в... Айдар. Приїхали, так, да, приїхали в... Луганську область. В Луганську область приїхали, а і в ліс заїжджаємо на позиції до хлопців. А там мінус 24. Я пам'ятаю, в мене, а само собі, що ми там одна точка, інша точка, там, типу, і... І я розумію, що в мене ноги вже відпадають. Знаєш, ну просто я в батінках. Гітарист грав на гітарі. Да, а гітарист грав, у нього пальці відмерзали. Само собі, що гітара, який там строй вже гітари. Ми вже про це не просто, щоб якась там. І ми там в якомусь розваленому столові якісь, пам'ятаєш, там теж грали. Замість стіни був поліетилен. І я просто тоді, знаєш, зацінив, думаю, прикинь, я тут добу провів, і в мене ноги випадають, змерз так, що як цуцик, а вони тут живуть, розумієш? І це ж тільки от зараз мінус 24 фугануло, а воно ще там декілька днів протрималося. Це, звісно, жесть, але ти знаєш, все одно дивишся, спілкуєшся, і вони підходять, і ти розумієш, що навіть це, от тоді відчувалося, що ти не просто так, ти ж приїхав, не просто пісень поспівати, а ти якогось, не знаю, тепла привіз, розумієш, їм. І від них це йшло, знаєш, не те, що ти вигадуєш, ти їдеш і думаєш, там, знаєш, ну от тоді це ще було, коли в мене не було тоді ствола, я, знаєш, я не думав, що просто, і ти все одно думаєш, ну що я можу їм, чим я можу їм розрадити, як, що, пісень поспівати, потім спілкуєшся з другим, з третім, з десятим, з тридцятим, з сотим, і розумієш, що все правильно, воно у кожного свій кластер, що називається. Будьте, бо без вас не буде України. Я, як людина футбольна, хотів би бути присутнім при тому моменті, коли наші захисники стануть нашими нападниками. Український народ, він був, є і завжди буде. І зараз можна сказати, що, знаєш, завжди ж якісь там скрутні часи, прокидається щось серйозне. Отакий руський мир спалений. Нам всім до вподоби. Слава Україні! Ти розумієш, що це ворог історичний, ми ж знаємо історію, що читали. Якщо, знаєш, ти його все ж таки якось там позитивом, любов'ю, знаєш, от ласка, що називається, задобріш, ну просто покажеш, як це, як можна жити без ненависті, а виключно насичуючи цей простір любов'ю, то воно спрацює. Але це працює з людьми. А на півночі від України, як показує час і досвід, людей не лишилося. Якщо і є вони там, то це, знаєш, а все решта це, не знаю, біосміття. Суцільна лють, помста це девіз, мені здається, буде на багато років. Знаю, що знайдеться хтось, хто зможе після того назвати близьких людьми. Український народ, він настільки неоднорідний, що знадобилися ракетні удари, щоб він нарешті об'єднався. І багато хто, я тут я не згоден з Фоготом, що багато хто, ця поповина пострадянська, вона дуже, дуже боляче рвалася для людей. І починаючи там з родинних зв'язків, ментальних зв'язків, культурних зв'язків. І дійсно знадобилося отримати ракетами по містах, щоб люди нарешті зрозуміли, що шкода, що ми все це не зрозуміли у 2014 році. Було б легше зараз. Дуже хотілося б дожити до того моменту, коли ми всі будемо згадувати цю єдність. Ми завжди були прихильниками тієї ідеї, що українство подорожує територією України зі швидкістю 200 кілометрів на 10 років. 10, да. Тобто, я часто навожу один приклад. Є сайт футбольних болівальників, на якому там давно спілкуємося. І був один персонаж з Євпаторії, він жив на тій самій вулиці Некрасова, на якій жили мої родичі, бабуся, дідусь. І
Він кожного нового року робив дослідження таке. Він виходив на балкон і рахував кількість фейерверків за російським часом, коли Новий рік, і українським. І цей тренд був наш. Тобто люди щороку починали більше святкувати, більше фейерверків, коли саме за українським часом Новий рік відбувався. Тому росіяни поспішали, вони програвали час, вони програвали покоління. І так, я не буду вдавати, що там український слухач або український виборець, або просто українець, він однорідний. Так не буває. Не існує однорідного американця, не існує однорідного поляка, існує лише однорідні росіяни. Всі різні, але і українська ідея, вона хороша, вона намолена і вона трендова. Тому рано чи пізно вся територія України буде пропитана українською ідеєю, і Путін, і росіяни, вони тільки прискорюють цей момент, шкода, що за рахунок великої крові. Мені здається, цього року це буде не ювілей, люди нарешті зрозуміли, це ж війна за незалежність зараз триває. Люди нарешті, більшість зрозуміє, що саме означає ця незалежність. Це буде, які б свята не вигадували, це буде просто головна дата на рік. Дуже велика ціна заплачена за незалежність. І цього року 24 серпня перетвориться в щось справжнє, вже не вимушене і не надумане. Незалежність стане фундаментом. Шкода, що такою ціною. Дуже шкода. Тільки я так і не зрозумів, в чому ти зі мною не погодишся. Ти сказав те ж саме, тільки іншими словами. Я от зараз сюди їхав і думаю, ну і такі всі ж чати волонтерські, пум-пум-пум-пум-пум-пум. І я подумав, а якби Путін дізнався, що він мене особисто познайомив з такою кількістю хороших людей, як би йому спалося після того? От мені теж кидають, я колись Соколові сказав, що б я сказав Путіну, якщо б його зустрів. А я кажу, та подякував, напевно, що. І мають такі придяви, потім, знаєш, люди ж контексту, я говорю, як подякував? Я говорю, ну як, всі ж вскрилися. Все стало зрозуміло. Цукор плюс. Так що, ви не хочете фаготу ящик подарувати, так? Петля коварен, петля коварен. Це інша пісня. Петля коварен. Почуємо. Клас.